Навчання через монітор до кінця локдауну. МОЗ проти того, аби діти йшли в школу раніше, ніж 25 січня. Напередодні столичний мер Віталій Кличко заявив, що він хоче, аби учні молодших класів повернулися за парти вже наступного тижня. Та уряд на це добро не дає. Тож і школярі, і студенти навчатимуться онлайн. А от як віртуальні уроки зробити максимально комфортними і для дітей, і для їхніх батьків, розпитувала Марія Кагал. Софія – восьмикласниця. У переході на дистанційне бачить самі плюси. Каже, поспати є час і свої справи зробити. Ще й уроки коротші за звичайні, а іноді й ті зривають. Зайшов мальчик, якийсь неізвісний, на уроки геометрії і почав материтися. І всі ж починають гі-гі-гі, ха-ха-ха. Учительниця говорить, так, хто це там? Починає якось його видаляти, а він не видаляється. Ну... Зірвав нам урок, і урока не було. А от про мінуси такого навчання нам розповідає вже мама Софії. Головна проблема – інформації мало, а завдань багато. Ще й здавати їх треба в короткі терміни. Для мене мало плюсів. Большая проблема со связью. Заданий много, на почту приходять. Задання приходять там класруми, зуми, вайбери. Тобто все це, телеграми, все це в общем собрати. Ну, чесно сказати, ми взрослі, нам це проблематично. За словами психологині, така кількість завдань часто може спричиняти стрес у дітей. Щоб цього уникнути, обов'язково радить відпочивати. Та оскільки вчаться вдома, то кордони між класною роботою та домашнім відпочинком стираються. Тому підказала спеціальну техніку. Наприклад, це може бути певний куточок у кімнаті, де я тільки працюю. Я тут не відпочиваю, не їм. Тут я навчаюся. Як тільки ми закінчили навчання, ми з цього куточка виходимо і проводимо час по всьому іншому будинку, але не в цьому куточку. Якщо немає навіть такої можливості, то це може бути одяг. Якщо я вдягаю піджак, то зараз я працюю, навчаюся. Коли я знімаю піджак, моє навчання або робота завершилися. Таку ж систему радить застосовувати і вчителям. Роботи у них додалося з початку дистанційного навчання. Проте, порівняно з попереднім локдауном, є зміни на краще. Звичайно, ми вдосконалюємось. Наприклад, я більше шукаю різних порталів, освітянських різних сайтів, тому що я вчитель фізики, а на наших уроках, я вважаю, дуже потрібним якось демонструвати природні явища, різні процеси технічні, які відбуваються. А під час офлайн-навчання це легко, тому що у нас є обладнання, а під час онлайн-навчання було досить таки ще в березні важкувато. В Міністерстві освіти переконані, дистанційне навчання стає ефективнішим. А от метод самостійної роботи учня, який досі використовують деякі вчителі, неприйнятний. Чи може вчитель просто давати завдання, нічого нікому не пояснювати, а вимагати від дітей, щоб вони все робили самостійно? Ну, звичайно, це не є правильним. Тобто вчитель повинен зробити так, щоб навчальний матеріал, який відповідно до навчальної програми треба засвоїти, він був належним чином засвоєним. Учитель може обирати спосіб викладання на свій розсуд. Головне, щоб він був ефективним, кажуть у МОН. Та якщо вас не влаштовують такі методи, звертатися необхідно до директора школи, бо саме він відповідальний за організацію роботи навчального закладу. Марія Кагал, Володимир Дєдов, Володимир Самченко, телеканал «Інтер».